6 вересня у приміщенні залу засідань Надвірнянської міської ради відбулося чергове засідання Надвірнянської міської територіальної виборчої комісії, на якому головним питанням було утворення територіальних виборчих округів. Крім членів комісії, на засіданні були запрошені представники політичних партій та засоби масової інформації. Як зазначив голова міської комісії Ярослав Лисюк, рішення про кількість округів повинна прийняти міська територіальна виборча комісія на наступному засіданні. Але він хоче почути думку учасників виборчого процесу перед тим, як приймати рішення. Кількість наших виборців на нашій території – 31 228 чоловік. Це наша розрахункова цифра, базова цифра, з якої ми виходимо станом на 1 вересня 2020 року. Відповідно до цієї норми нам видано кількість виборців, які будуть мати право голосування на кожній із дільниць, 23 дільниць, які входять у межі Надвірнянського територіального виборчого округу. Згідно нормативів, які та постанов роз'яснень Центральної виборчої комісії, на нашому окрузі може бути, тобто у нас 34 депутати майбутні складі міської виборчої комісії. Згідно нормативів, значить 30 – це цифра, ділиться на 10, тобто 3. Чотири чи четвірка лишається в нас дробова відсутня. І нам ми можемо згідно такої постанови можемо утворити або 3, або 4 територіальні виборчі округи. На засіданні були присутні представники ВО «Свобода» та ГО «Українська Галицька партія». Вони підтримали пропозицію голови комісії. 4 округи, адже місто Надвірна – це є центр цієї громади, і людям надвірнянським буде зручніше голосувати за своїх кандидатів. Це природньо. І людям з сіл, які будуть вливатися в цю громаду, також буде вигідніше голосувати в своїх округах. Тому повністю «Свобода» підтримує вашу пропозицію і будемо закликати інші політичні сили підтримати. Це буде вигідніше для людей і людям буде комфортніше. Вибори складні, важко буде їм працювати по тих бюлетнях, тому і для комісії, і для людей буде зручно. Це повністю «Свобода» підтримує. Представник Української Галицької партії висловив застереження щодо чесності проведення виборів. Я представник партії «Українська Галицька партія». І вчора при зустрічі із членкинею комісії районної, вона сказала, що вам нічого не світить. Чому? Бо у вас нема у комісії своїх представників. Моє було питання, ну чекайте, а що ви меркантильно зацікавлені, якщо, ну знаєте, і так далі. Я сьогодні хотів прийти і заявити, що якщо ми, ну тут нові люди, надіюсь, бо є і старі, які десь з Пушко, хай здорові будуть. Якщо ми почали сьогодні з очі нашу, і якщо ми почали з такими добрими пориваннями, щоб тут була чесність, і не дивились чи малі, і щоб раніше носили, ще раз кажу, у дипломатах гроші. Всі це можуть підтвердити, хто брав. І тому надіюся, я закінчую, що буде чесно, справедливо, і увійдуть чесні, порядні люди, незалежно від малої партії чи великої, які будуть відстоювати інтереси місцеві, не партійні, а місцеві наші, щоб «Свобода» була в нас у районі, щоб «Батьківщина» була в нас у районі, щоб за майбутнє люди в нашому районі робили і щоб добробут людей був у районі. Отже, виборча кампанія стартувала. До голосування залишилося 50 днів. А до 10 вересня всі охочі ще можуть змінити місце голосування. Зробити це можна онлайн.